Боротися з корупцією можна, не виходячи з дому за допомогою онлайн-карти ремонтів. Цей сервіс допомагає виявити зловживання на тендерах, термінах та обсягах виконання робіт за кошти місцевих бюджетів. Розробником такого ресурсу є громадська організація «Антикорупційний штаб». Як працює ресурс, розповість Олександр Таран. Щороку мешканка будинку на проспекті Науки робить ремонт у своїй квартирі на 9-му поверсі. Щоразу після дощу на стелі з'являються плями. 2 роки тому мав завершитися капітальний ремонт покрівлі цього будинку. Тоді підрядник виконав лише половину робіт. На жаль, дуже неякісно. І ви можете бачити результат, наскільки неякісно. Тобто в мене як до ремонту тут затікали, були великі плями, так і після ремонту вони лишилися. З міського бюджету Києва було виділено майже 800 тисяч гривень на ремонт покрівлі. Після його завершення мешканці перевірили якість робіт. Ми вийшли на кришу і подивилися, що криша виконана, частина робіт зовсім не виконана, а не виконано 15 пунктів робіт локального кошторису. Згодом з'ясувалося, що підрядник виконав роботи лише на 500 тисяч гривень, а майже 300 тисяч повернув у міський бюджет. Мешканці будинку не раз зверталися до замовника робіт, Голосіївської райдержадміністрації та поліції, щоб завершили ремонт та виправили недоліки. Крім того, звернулися зі скаргою до громадської організації «Антикорупційний штаб». Її активісти розробили онлайн-карту ремонтів, за допомогою якої можна дізнатися все про тендери, витрати на ремонт, терміни завершення робіт, а також хто замовник та підрядник. Ми в цю історію давай юридично допомагати. Ми писали ряд звернень до контролюючих органів, до замовника і просили виправити ті недоліки, які були виникли у зв'язку з цим покриттям. Зараз триває активно судовий розгляд повернення бюджетних коштів за пенюсь прострочку за неякісне виконання договору на ремонт цього даху. Онлайн-карту створили для того, щоб кожен українець міг контролювати ремонтні роботи у своєму місті. Інформація на цю платформу автоматично переноситься з порталу публічних закупівель «Прозоро». Карта є зручною у використанні і містить інформацію і про великі міста, і про села. Якщо гроші на ремонт виділені, а роботи не проводяться або проводяться неякісно, то користувачі можуть залишити скарги на онлайн-мапі або ж звернутися до антикорупційного штабу за телефоном, який зазначений на сторінці сервісу. І ми такі вже факти перевіряємо, спочатку з відкритих джерел, а потім наші юристи вже оформляють звернення до контролюючих правоохоронних органів, якщо ремонт зроблений неякісно або взагалі не зроблений. За 1,5 року існування онлайн-інструменту до міських бюджетів вдалося повернути близько 18 мільйонів гривень. Олександр Таран, Олександр Степанов, 5 канал.